На номер 102 зателефонувала співмешканка жінки. Молода дівчина повідомила, що незнайомий чоловік намагається шахрайським шляхом заволодіти грошима та дорогоцінностями господарки квартири, в якій проживає дівчина. На місце одразу вирушив патруль поліції, аби з'ясувати усі обставини події. Він якийсь прийшов неізвісно, вона психічно хвора. Це дівчина її квартиранша, вона прибігла до мене і каже, він від неї требує гроші. Як виявилось, чоловік, громадянин іншої держави, зустрів Валентину на вулиці. Він запропонував придбати в нього з рук якісний німецький посуд. Просто на вулиці потім поїдуть, от недавно, мені 20 років. Там він привозив мені посуду. І подвіз мене з посудою сюди. Я йому дала 400 гривень золота. Зачем? Нету гривень, дала мені. Хочете посуду? Ну, я вже думала купити, у мене гривень нету, золота дала 400 гривень. Патрульні перевірили документи у громадянина. Він пояснив, що в Україну приїхав як турист, погуляти та роздивитись пам'ятки. Гроші закінчились, тому він вирішив підзаробити, з його слів, на квитки додому. Продавати з рук запрещено в цій країні. Тим більше, що потребувати за оплату. Гроші та золото жінці аферист повернув, та в кишенях в нього патрульні знайшли згорток із дорогоцінностями, походження яких чоловік не зміг пояснити. Чи то через незнання мови, чи то з метою заплутати поліцейських. Патрульні з дотриманням усіх норм та правил в присутності двох свідків провели догляд особистих речей. Викладайте з карману, що у вас є. Це просто в цілях нашої безпеки. Разом із іншим у кишенях чоловіка знайшли квитанцію з ломбарду, згідно якої була закладена обручка. А що за кольцо здавали в ломбард? Там взяли мені гроші. Кольцо ваше було? Женське. А де жена ваша? Здесь. Где здесь? На гостиниці. В якій гостиниці проживаєте? В маленькій гостиниці, не знаю, ім'я. Надати інформацію патрульним ані про готель, ані про дружину чоловік не зміг. Можливо, обручка, яка закладена у ломбарді, була отримана у такий самий злочинний спосіб. Для офіційної процедури допиту та подальшого розслідування справи патрульні викликали слідчу групу. Що буде, штрафи мені подати? Зараз рішить слідство. Ми їх штрафи не приймаємо. Зараз слідство прийде, буде розбиратися. Нагадаю, що патрульна поліція не веде власних розслідувань. Вони лише реагують на виклики з приводу скоєння правопорушень, фіксують та передають на розглядання у потрібні інстанції. Ще більше цікавих історій про щоденну роботу поліції дивіться у серіалі реаліті «Патрульні». Не пропустіть найунікальнішу прем'єру цієї весни на телеканалі ICTV. Дивіться з 1 березня, з вівторка по п'ятницю, – 18 годині.